Пане Данілов, гаразд. Якщо говорити про вчорашню трагедію в Броварах, хотілося б вас запитати. Багато людей насправді вважають, що ця трагедія не випадковість, і що там є російський слід, і що не випадково цей вертоліт впав, і верхівка МВС загинула, і люди постраждали. Чи є якась інформація? Тобто, наскільки реально, що справді Росія до цього дотична? Зараз іде слідство. З'ясовуються всі обставини цієї жахливої катастрофи. Я можу сказати, що президент країни вчора мав збирати ставку Верховного Головнокомандувача на 10 годин. Зазвичай ми це ніколи не афішуємо. Мій колега, член ставки, міністр внутрішніх справ, мав вийти з Полтави на 10 годину на цю ставку. Крайній смс я від нього отримав 8 годин. 7 хвилин, і через буквально лічені хвилини сталася ця жахлива катастрофа. Обов'язково з'ясуємо всі обставини. Я би дуже хотів, щоб до остаточних висновків не було ніяких тлумачень, хто це, що це, для чого це. Тому що це дуже-дуже чутливе питання. Ми маємо говорити фактами, а не якимись там здогадками, якимись речами, які не відповідають дійсності. Відповідь ми обов'язково отримаємо, що сталося вчорашнього ранку над Броварами. І чому це сталося? Я просто можу зрозуміти, чому така думка в принципі з'являється, тому що вже знаючи за стільки часу, і в нас багато інформації є про те, як наші пілоти, аси так себе поводять і які речі вони можуть робити. Тому, напевно, людям просто складно повірити, що в структурі, яка обслуговувала посадовців, високопосадовців в країні, працювали б люди, які не є професіоналами в своїй справі. І тому, саме тому приводять таку думку, що це може бути задіяна Росія, але ми вас почули, що більше ви сказати про це навряд чи можете.